15 дівчаток і 15 хлопчиків. Мисливці випустили в дику природу дорослих фазанів. Кажуть, так допомагають екосистемі. В этом году они уже дадут потомство, соответственно, на осень уже помимо этих фазанов будут уже маленькие у них фазанчики. Так, місцеві звіролови вже готуються до сезону полювання. На фазана виходити можна із серпня. Добросовісні мисливці мають ще купити ліцензію на птаха і тільки потім братися за зброю. Два способи охоти – з-під ноги і з-під собаки. З-під ноги ми йдемо просто ногами по полю, по цьому. І вон фазан може вискочити. А може, якщо є собачка, то собачка його піднімає на крило. Із собакою на полювання ходить Олег. Фазан дуже хитра птиця, вона, в принципі, дуже добре маскирується. Можна підійти на метр, возле неї стояти, вона не злетить. А собака, в принципі, її знаходить, доганяє, підказує, де вона. Серед порядних мисливців є правила та домовленості, аби не нашкодити природі. Самок ми не стріляємо, тому що вони дадуть нам приплод, а самців ми стріляємо, тобто і то в обмежених кількостях. Перед тим, як випустити птахів із загону в чисте поле, територію готували, боролися із хижаком. Але значно більше шкоди від завзятих господарів. Дуже багато у нас вигорає як зайця, так і фазанів з-за того, що фермери зачастую підпалюють камиші, щоб не косити, а більше розпахати свої землі. Не треба палити траву. Ми з вами просто вбиваємо природу. Долучають до справи і малечу. Сподобалось, як вони взлітали, розкривали крилі і було дуже гарно. Два тижні тому мисливці вже випустили у поле ще 30 фазанів. Оля Василець, Олександр Вернигоров. Новини 9 каналу.